Радісний сміх, ніжні обійми, цікаві думки, рішення – це те, що дарують нам діти. Саме вони – наше майбутнє. Продовження не тільки нас самих, а й нашого роду, нашої держави. Українкою родилась, українкою буду, та про свою Україну ніколи не забуду. Цього тижня весь світ святкував День захисту дітей. Закарпаття не стало винятком. Різноманітні майстер-класи влаштували для малечі в Ужгороді. Волонтери розгорнули тут дитячий палац забав. Діти ліпили з пластиліну, малювали, виготовляли м'які іграшки. В мене майстер-клас по малюванню. Будемо малювати тих тваринок, яких побачили в тераріумі. Що ми там сьогодні намалюємо? Зайчика. Я єнота. Робимо таку з дітками м'яку іграшку зайчика. Такого от хлопці вже постаралися. Сашко хизується своєю роботою. Хлопчик самотужки посадив ось цю квітку. Всередині нанизу камінчики, які дають їй воздуха. Всередині в неї земля, зверху камінчики. А ще для малечі організували безкоштовні візити на каруселі. Та ось оцей тераріум з тваринами. Ооо! Літучі! Літучі! Глянь, воно висять! Є літучі миші! Бачиш? І вони пищать. Вижу. Так, не бояться світу. Мені сподобалися ці миші. Вони такі незвичайні, ще й так висять разом. Мені теж сподобались кажани. Зберегти щасливі дитячі очі у світлинах намагалися фотографи Ужгорода. Ми, коли фоткаємося, ми даємо гроші, а ці гроші йдуть на допомогу ЗСУ, щоб ми виграли. Покажіть, будь ласка, як ви мене сфоткали. Так, давай знайдемо. Як тобі? Класні. Мені дуже подобається. На жаль, чимало дітей нині знають, що таке війна і наскільки вони нині потрібні. Самотужки докладають усіх зусиль, аби разом з воїнами боротися за мир Україні. Вони жертвують свої заощадження для Збройних сил України, або ж, як Андрій з Борисполя, працюють руками. Дивлюсь, як вони, наші Збройні сили, захищають нас кожен день, і їм боляче. Звичайно, зачем воно мені вдома, а там, може, якихось там 30 гривень на патрони, чи якісь навіть консерви, і буде добре. Тому такі маленькі речі, а якщо кожна дитина зробить таке, і хтось її купить, то це вже і на танк хватить. Чимало дітей на Закарпатті нині з числа переселенців. Вони покинули свій дім, близьких, тікаючи з батьками, аби уберегти життя. Ілонка з Лисичанська. Дівчинка в Ужгороді побачила карту своєї рідної Луганщини, взяла до рук і міцно обійняла. Це моя любима область Луганська. Привіт, я Лисичанськ, моя Луганська область. Дівчинці всього 5, але вона не щиток знає, що таке війна. Їй пощастило, батькам вдалося вивести її з небезпеки, однак далеко не всім вдалося врятуватися. Це Поліна. Вона вчилася у 4 класі. А це авто її сім'ї, яке обстріляли російські окупанти просто посеред вулиці в Києві. Поліна разом з батьками загинула. Аліса з Охтирки. Їй назавжди буде 7 років. Під час обстрілів вона загинула разом із дідусем, який прикрив її собою. А ці страшні фото – це спроби врятувати 1,5-річного Кирила з Маріуполя. Його поранено під час обстрілів. Батьки під вогнем довезли до лікарні. Але врятувати малюка лікарі не змогли. Безжально, цинічно. Окупант воює з цивільним населенням та беззахисними дітьми. Цю ковану карту України волонтери Ужгорода встановили в центрі міста. Тут ляльки-мотанки, яких виготовляли діти. І вони в пам'ять про тих дітей, яких не стало за час війни в Україні. Лялечки я нацепляла на інструкцію, і ці всі лялечки зробили всі самі, але це такий от хороший шаг, який зробили. Це лялечки, які погибли на війні. Спасибо Богу, що ми тут. Зараз світить сонечко.
На жаль, українським дітям все частіше доводиться знати, що таке втрата близьких, чути звуки тривожної сирени, вибухів, знати, що таке війна. Всі їх мрії сьогодні про єдине. Я мрію про перемогу, щоб Україна перемогла над Росією. Ось цю пазл-карту України у День захисту дітей склала школярі з Ужгорода. Спочатку діти своїми малюнками її розмалювали. У нас є соняшники, сонце, квіти різні, рибки. Одеса – це Україна, і там все буде мир. Згодом приступили до роботи. О, Луганськ, я знаю, де він знаходиться. Півгодини роботи, карта готова. У кожен регіон України діти символічно відправили ангелів-охоронців, посланців миру. Діти вірять у світле майбутнє України, а от як то кажуть, саме їх вустами говорить істина. Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили добро, щасливо.